Літо – пора відпусток. Проте, яким буде цьогорічний туристичний сезон, наразі невідомо, адже через карантинні обмеження спланувати відпустку досить складно. Зрозуміло, що питань більше, ніж відповідей, але закарпатці налаштовані оптимістично. Попри те, що боротьба з коронавірусом триває, підситуація нестабільна, кордони з Євросоюзом ще як мінімум до 1 липня будуть закриті, закарпатці до відпочинку готуються. Разом з тим, більшість погоджується, COVID-19 суттєво вплинув на плани на літо. Зачепило, бо ми хотіли замовити путівку за 2-3 місяці. Ну, та й сталося так, що ні, не знаємо, що буде, не знаємо. Тобто раз чекаєте? Так? Чекаємо. А може будемо в Карпатах відпочивати? Коло річки, в горах. Ну, ми випускники, ми закінчимо 11 клас і хотіли їхати вчитися за кордон, але через те, що кордони закрили, ми не знаємо, чи зможемо ми туди поїхати, вступити до вузів чи ні. Хотілося на море поїхати, бо обіцяли, що літо буде жарке, але... Коли знімуть обмеження, коли можна за кордон виїжджати, то, звичайно, плануємо поїхати. Експерти з туризму кажуть, закарпатці від поїздок за кордон, які забронювали заздалегідь, в більшості випадків не відмовляються, а намагаються перекласти на іншу дату. Ті ж, які вирішили не ризикувати, переорієнтовуються на Україну. Кого нерви стійкіші, вони відклали, не скасували відпочинок, його відклали на більш пізніший період, на серпень, вересень, жовтень, відповідно, трохи переорієнтували на відповідні країни. Ну, або обрали внутрішній напрямок, з яким також є внутрішній морський напрямок, з яким є також певна проблема, вона не нова, це те, що деколи ціна не відповідає якості. Перший момент, а друге, поки що не знаємо, як туди дістатися через те, що залізниця не працює в повному об'ємі. Загалом туризмознавці відзначають і кілька позитивних моментів внаслідок карантину. Серед закарпатців зріс інтерес до рідного краю, покращився внутрішній туризм. Варто відзначити попит та зростання інтересу до власне наших краєвих локацій, тобто закарпатці стали більше подорожувати по Закарпатті. Як по класичним напрямкам, таким як Синевир чи Мукачський замок, так і по новим, по турпоходи, екостежки, нові екостежки, які відкрились, так, шлях Плотині, ніби він десь трохи на відшибі туристичних дестинацій, однак через свою новизну, через своє розміщення на природі він став дуже популярним. Однозначно, залишається категорія людей, яка не планує нікуди їхати і проведе відпустку вдома. Однак це не означає відмову від відпочинку. Непоганим варіантом є місцеві басейни та термальні комплекси. Проте на їхнє відкриття доведеться зачекати. Варто сподіватися, що вони відновлять свою роботу вже найближчим часом. Та головне, щоб епідемічна ситуація стабілізувалася і світ назавжди забув про COVID-19.